виміряється усиками. З очками усиками виміряється. Вісім годин ранку. Ми ще так рано давно не вставали. Два місяці тому, мабуть, коли були на Балі. А там зараз... ми в шість ранку вставали. В шість ранку. Ну, небагато днів ми там в шість ранку вставали. А зараз їдемо в наступне чеське місто. Значить, квиток Прага-Брно коштує 356 крон на двох гривнах. Ось так. Поїдемо, подивимось нове місто. Файне місто Тернопіль. Я думаю, що воно не дуже... Файне? Файне, не знаю. Не, небагато чого там дивиться. А їхати будемо фліксбусиком. Як кажуть чехи, фліксбусик. Це другий раз в житті їдемо фліксбусиком. Ось так він виглядає. Там навіть розеточки є. Все як положено. Можливо, Wi-Fi є. В общем, ми дісталися в Брно. Фліксбас приїжджає на такий міні-вокзал біля Гранд-готелю, там десь ззаду. Ось такі тут гарні трамвайчики. Подібні такі, як в Празі. Вон той інший. Інший. Той інший. А ось тут знаходиться автобусний вокзал. Коротше, ми приїхали непідготовлені, не знаємо, куди піти пообідати. Підемо кудись зараз. Поки Олі немає, треба спробувати слівовець. Спробував? І краще б не пробував, бо насправді, я думав, це якась така настоянка м'якенька. Вона капець яка жорстка, жорстче, ніж, мабуть, водка. Значить, замовили ми таких два бургера з пивком і слівовіцею, але, мабуть, ми слівовіцю пити не будемо. Так, да, думали, що то настоянка, а то таке дуже схоже на водку. Коротше, ще й дуже рано. Ні. Не наше. Поїли, тепер можна і поговорити. Місто маленьке, людей мало, да, майже. Порівняно з Прагою дуже пусте, таке багато вільного простору. Мабуть, очікують багато мігрантів, приплив людей. А вони ще й проти того, щоб мігранти приїжджали. Ага, вони ж не люблять нас. Ну ось так, приблизно виглядає задня частина міста Брно. То може це перейти? Може, це переднє. Зараз сходимо в заднє. Ось цей костел зображений на 10 корунках. Тільки лицева його сторона. Чеське весілля колись бачили. Ми пропали. Наречений з нареченою. Ось такий водоспад знайшли. Ядерний реактор знаходиться посеред міста. Уявіть собі ситуацію, що люди в середньовіччі жили в таких середньовічних замках і ніколи не думали, що будуть ходити всякі такі людішки в casual вбранні і фотографуватися на смартфон там, чи знімати на камеру. От ми так само не цінуємо, мабуть, те, де ми живемо. І потім будуть ходити ще якісь більш сучасніші люди і зніматися будуть так само. На якісь більш сучасніші речі. Тут по зонам якось. Проїзд в Брно виміряється усиками. З очками усиками виміряється. Так. Вон там написано. Один усик. От так от. Знайте. Ну давай. Ми йшли і думали, на що це місто. На яке місто це схоже. І прийшли висновку, що дуже подібно на Чернівці. Не то Франківськ, не то Чернівці, то, мабуть, більше Чернівці. Мабуть. Яка морда прикольна. Брно є такий сучасний будиночок. Він побудований, уявіться, у 1930 році для одної сім'ї євреїв. І одній сім'ї не забагато такої площі. Тут садочок такий, галявинка. А сам будинок двоповерховий. Хоча з цієї сторони виглядає, наче один поверх. Прикольно так. Це такий фонтанчик,
який малює всякі штучки. От зараз годинник падає. Нам, мабуть, не видно, але прикольно випадають. Так, камера не ловить. Та сама площа через 5 годин. Людей в разів так 10 більше. Як тобі Морозова з імбирем? Не хоче розмовляти. Морозова з імбирем дуже імбирне. На здивування. От прям дуже імбирне. Аж так в роті прям пече. В общем, провели ми в Бурно 5 годин. Ну і, в принципі, немає тут що робити. Мабуть. Нам немає що тут робити. Більше немає часу, що дивитися. Ми майже все обійшли. Всі достопримічательності. Ну і все. По традиції після спортзалу п'ю протеїновий коктейль. Сьогодні Пасха в Європі, католицька. І все працює, в принципі. Треба сходити закупитись, так як завтра нічого не працює, потрібно мати запаси їжі. Як для свята, так не дуже багато людей сьогодні. Закупились ми добре. На Староміській площі пасхальна ярмарка зараз. Людишки, кушають. Щось добреньке продають. А там, де березка стоїть, взимку там ялинка стоїть. Але на різдвяні ярмарки такі самі будиночки. Сьогодні 22 квітня. В пресі ще дотепер квітне сакура. Приїхали зробити пару фотографій. Купили ми каву і шоколадний мафін в Старбаксі, але замовили каву і мафін, а вона нам порахувала вафлю, таку бельгійську вафлю, яка на 20 крон дешевша. А ми їй сказали, що ми замовляли мафін, вона нам дала мафін. І я кажу, так давайте доплачу. Ти чого смієшся? Кажу, давайте я доплачу. Вона каже, хочете доплатити? Кажу, да, хочу доплатити. А вона каже, ні, не хочете доплатити. І каже, ну можете вкинути 20 кроночок, як чайові. Так як я витягнув похід в ресторан на вихідних, то ми йдемо в ресторан. А ви бачили нову скульптуру? Таке в Празі. Не знаєте, що це таке? Сміття посеред дороги. Ось ми і прийшли в заклад. Смачного нам. А ще замовили ж такий чай з рисовим молоком і дали замість палички лаванду. Ну як? Як чай з молоком? І ось такий недочіскейк. Я пробую. Має бути смачний. І ти пробуєш? Я пробую. Ну давай. Тут тебе, правда, не видно, але нічого. Ну, дегустатор, ресторатор ресторації. Смачно, прикольно. Чай солодший, ніж. Раджу сходити в заклад. Мені особисто сподобалось.